Вітаю усіх глядачів. В ремонт поступила така центрифуга NextSpin модель 224. Проблема така, що коли вмикаєш її в роботу, вона не набирає оберти, а на дисплеї з'являється індикація помилки Е10. Ну, зараз спробуємо її увімкнути. Ця несправність періодична. Тому зараз вона може працювати. Натискаємо старт. Вона набирає оберти. Але що я помітив, вона набирає оберти нерівномірно. То дещо інтенсивніше, то якось повільніше. Тому я підозрюю, що це проблема з самим двигуном. Напевно, якась щітка підвисла, і то є контакт з колектором якоря двигуна, то немає його. Ну ось зараз було 3000, зараз 2800. Тепер навіть на слух чутно, як вона якось ривками розкручує той ротор. Ну добре, зачекаємо, поки вона набере 4000. Ну ось видно, пішов набор обертів, але зараз знову спадають. Я сподіваюся, що вона зараз розкрутиться нарешті. Так, вона розкрутилась до 4000 і пішов відлік часу. Цикл запустився. Але на слух відчувається нерівномірність обертів, тому це вказує на явну проблему з двигуном. Зараз я її розберу і подивимось стан двигуна, що це може бути. Ось я розібрав центрифугу. Розбирається вона доволі просто. Перед тим, як її розбирати, потрібно відчинити оцю кришку, якщо вона зачинена була. Можна ось за цю мотузочку потягнути, вона відчиниться. Після цього з зворотньої сторони відкручується 8 гвинтів, відкручується ротор, знімається. І оця верхня частина просто знімається з цієї нижньої. Ось двигун, зараз я його зніму і перевірю, в якому він стані. Відкрутив я гвинти кріплення двигуна, їх тут 3 штуки. Потім потрібно від'єднати датчик швидкості, ось тут від плати. Є. І провода живлення самого двигуна. Зараз подивимось, що з ним. Так, зняв я двигун. Ось він лежить. Розбирається він дуже просто. Щоб дібратися до щіток, потрібно відкрутити оці 2 гвинти. Вони так йдуть наскрізь до передньої кришки. Відкрутити, і потім можна буде зняти задню кришку і дістатися до щіткового механізму. Зараз я покажу, якщо видно. Ось там щітки, вони чіпляються за підшипник. Ось за цей. Напевно, не видно. Ось так буде видно. Ось цей підшипник впирається в щітки. Тому їх потрібно буде, мені одною рукою незручно, але тут можна досить просто зрозуміти. Ось так їх трішечки припідняти вверх і потім зняти оцю кришку. Ось вже кришка знята. І тут видно, що одна щітка ще має якийсь запас по довжині. Ось ця. А ця вже на межі. Вона вже вперлась і далі не виходить. Тому вона не притискалася до колектора з достатньою силою. І двигун не міг працювати на повну потужність.
Так, ось нові і старі щітки. Оце старі, оце нові. Зараз можна їх туди поставити. Але, щоб вони так швидко не зношувались, можна проточити колектор. Ось колектор. Він такий має борозди, нерівну поверхню. Тому нові щітки дуже швидко зносяться. Десь, напевно, за рік вони теж стануть такими, як ці. Можна їх і так поставити, якщо людина сама там щось робить, можна так поміняти і все. Але якщо це робить майстер, потрібно проточити колектор, відшліфувати його, щоб поверхня була рівна. Так, продовжуємо роботу з нашим двигуном. Так, був легкий спосіб, який я показав. Просто замінити оці щітки і двигун буде працювати далі. Але, щоб зробити якісно, потрібно проточити колектор. Ось він. Видно нерівності, борозди на поверхні. І ця нерівна поверхня дуже швидко призведе до того, що ці новенькі щітки також вийдуть з ладу. Зітруться. Так, ну, все, тоді я пішов, проточу колектор, потім покажу результат. Так, ось проточив я колектор. Ось такий він має бути. І тепер можна збирати двигун. Проточений колектор – це запорука того, що щітки попрацюють набагато довше, ніж в тому випадку, якщо б ми їх встановили на непроточений колектор. Ось так вони сюди стануть і будуть працювати. Все, тепер можна збирати двигун і перевіряти роботу. Так, ось двигун зібраний. Все добре. Обертається дуже легко. Биття ніякого немає. Все дуже добре. Зараз я його встановлю на своє місце. Двигун на своєму місці. Чудово закріплений. Зараз я встановлю верхню частину. І на цьому, напевно, ремонт буде закінчений. Ну ось центрифуга зібрана. Все добре працює. Зараз я її вмикав на 400 обертів, щоб щітки притерлися. Але тепер можна увімкнути на максимальні оберти 4000. Так, всередині все добре. Ротор обертається. Вмикаємо. Ось як вона набирає оберти. Дуже жваво. Все, дуже впевнено набрала оберти. Ніякої вібрації. Дуже тихо працює. Все добре. Ось такий ремонт. Можливо, комусь стане в нагоді. Ну, на цьому все. До побачення. До зустрічі на каналі.